Як об'яснити це правильно, щоб нікого не обідати? Ну, а як по-другому сказати? Є сталкер, идешь, а рюкзачок. Ну почему вы его не проверить? А ну, говорю, пацани, лучше його кладіть, бо доступного разу вони вас покладуть. Як стали розвідником? Тянуло просто на війну, піти. Розбили мою групу, нас осталось двоє. Нас газом витравили. Як вони йдуть, цих 3 кілометри, двоє суток. Перше поранення було у мене 30 ноября. Бабахнуло. Бабахнуло. Це я сразу сказав, 300. В телефон подивився, то в мене вже друзів немає, такого їхати, блин. Розвідка пеша. Різні задачі. Когось знайти, когось винести, когось привезти, когось вивезти, когось завести. В основному супровід. Так як піхоту треба завести за ручку, так само вивезти. Ви такі, знаєш, сталкери, які постійно живете в кілзоні. А как по-другому сказать? Есть сталкер, потому что идешь, а рюкзачок. Почему вы его не проверите? Ничего себе, шоколадка. День вывесили. Мы назвали это военторг. Военторг, в котором можно найти все. Люди сбрасывают все, любые спальники, там, штаны. А росіяни мертві, що в них нас знаходили цікавого? Галимые сигареты в основном. Всякие, типа шоколадки непонятного производства. Купа носков, жгути. Буває таке, що і гражданка. Багато всякого попадалось. Да, перше поранення було у мене 30 ноября. Ми пішли на задачу, знайти підвал, хороший підзапасний в КСП. Це не підвал, а? Підвал ми знайшли. Знаєш, на худий конець може й бути. Тут прийшов наказ, мов 5 чоловік, відкатились назад, дезертанули. То йдіть до них і виводьте їх. Пішов виводить, тут раз оптове окно. Вокруг відкритка, давай в хату, там була маленька хата, Бабахнуло. То есть я почувствовал, сразу сказал, 300. То когда расслабились, пивпак выпил, и уже все, я уже не мог стоять на ногах. Це півроку було, буквально півроку назад було. Це вже недавно. Меня догнала FPV-шка, но мені повезло, опять же таки, що зацепило за ветку. Там легка контузія, осколок біля скроні. Ухо там. Я такого слышал, это пип. Що треба робити зараз піхотинцю, щоб вижити на позиції? Для початку треба піхоті розлічати звук, чи то FPV-шка, чи то Mavic. Так як вони взагалі не розуміють, вони тільки щось десь услышали, що летить, вони одразу в кусти. А це вампір. Да. А, кажан? То як вони мають дійти до виконання, як вони йдуть, там, я не знаю, відстань до 3-ї точки, тих 3 кілометри, 2 суток.
Я вже там побув, назад вернувся, а вони ще йдуть. Другий день іду, вони чуть далі, там, чи вчора були, вони все йдуть. Ну, то що навчаємо, да. Ну, так навчити вони не навчать, на полігоні. Навіть контролювати ту воду, ну, не йти півбутилки там випив за півгодини, а потім витікаєш тим потом. Просто на самий вже крайняк, як суша, там лоточок 2 закрутив. А вони ж не розуміються, думають, зараз добрий вертольотик прилетить, скине, а добрий вертольотик теж буває так, що... То я там наносив води, вони через 3 дні там вже передавали на КСП, у нас води нема. Я 3 пака лично, 2 піхотинця. Вони через 3 дні дзвонять, я говорю, а що там руки мають? А то вони пасати не виходять, вони бутилки викидають. Так і то, я їм за це говорив, ви ж хоч ситі, ну, хоч бутилки прячьте, закапуйте, ну, не кидайте так. Пролетів розвідник, типу, відфоткав, мусору все більше, типу. Сразу туди починає все літати. Ну, це ж логічно просто. Все залежить від людини, від того, як він налаштований. Там застрілив якось 9 чоловік чи 8. Вони такі. Ми там, коротше, були на якійсь там позиції, йшли. Там бачили удвох з красними пов'язками. Та чого їх не поклали? Та нам сказали, не пались. Понятно, ну, давно в армію пройшов, не кажу. Та, говорить, 3 місяці з полігону. Говорю, ну, правильно, понятно. Ну, говорю, пацани, лучше кладіть, бо наступного разу вони вас покладуть. Як стали розвідником? Піхоту не то, що тягнуло, воно тягнуло просто на війну. Піти якось. Ну так, тим більше, що у вас же є який досвід. Типа спецпризначення, цей напрямок був тяжкий, хромого. – 15 ноября мы зашли, 6 декабря батальон был уже разбитый. Разбили мою группу, нас осталось 2. Нас газом вытравили. Я вытянул одного командира, капітан був такий, тянул його 5 кілометрів там. Дронів було багато так, що я стільки не бачив. Були в основному типу скиди, логи, камикадзе какие-то, самоделки еще у них там были. Ну вот это, что мы вынесли побратимы остальные. Именно те люди, которые на глазах у меня, ну, ничего не смогли их не достать, ничего. Ну, просто да, никто не хотел идти туда. А розвідка де? Ну, розвідка приїхала от, і нам розказували, тут бой вели, тут ще щось. А туди появилась, я говорю, ми працювали вже за розвідку капітально. Як об'яснити це правильно, щоб нікого не обідати? Ну, допустимо, людина є бойова, є не бойова. Є людина, яка не хоче, скажімо так, а є людина, яка мотивована, якої просто, допустим, задуматься, от куди я поїду в отпуск? От так подумати, блін, то у мене ж вдома вже нема, блін. Куди мені їхати? Ну, такі, в Київ. Так у мене ж вже так в телефон подивився, то у мене вже друзів нема, ну, такого їхати, блін. Так думаєш, ну, кому-то, може, лучше так, от, ну, що думаю, ну, я не знаю, я, може, сам там окажусь, ну, я не боюсь, я знаю, що я прийшов, для чого я сюди прийшов, добровільно.